називають воїнами, хоч вони ніколи не мали зброї. Від початку війни вони рятують людей. Все добре. Одними з перших приїжджають до будинків, які руйнують російські ракети, аби звільнити цивільних з-під бетонних завалів. Гасять пожежі. Розміновують території та евакуюють мирне населення. Рятувальники завжди там, де найгарячіше. 17 вересня рятувальники в Україні відзначають своє професійне свято. У цей день ми запросили до студії людину, яка від початку повномасштабного вторгнення виїжджала майже на всі обстріли у Дніпрі. Поряд зі мною начальник 19-ї пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Олексій Зуй. Пане Олексію, ради вас бачити і принагідно дозвольте привітати вас з професійним святом. Дякую, дякую. Тож, День рятувальника. Як цей день сьогодні відчуваєте ви і чи є, власне, от те відчуття свята, яке було до початку війни? Ви знаєте, скажу так, що на сьогоднішній день, на жаль, із-за повномасштабного вторгнення ми не дуже відчуваємо святковий настрій, тому що дуже багато прильотів у святкові дні, як показує ця практика. Тому це звичайний день, ми постійно знаходимося в такому напруженні. В напруженні, так, постійно напружені. Як давно ви в професії і чому вирішили пов'язати своє життя саме з цією справою? Якщо враховувати моє навчання в професії, я з 2011 року, по сьогоднішній день. В моїй родині є брат мій рідний, у нас невеличка з ним різниця у віці. Він перший пішов навчатися рятувальником. Я брав з нього приклад, ну і тому вирішив пов'язати своє життя з цією професією. Тобто, все-таки брат вас якось мотивував, підштовхнув до цього? Так, коли я був малий, а він вже працював, він навіть брав мене в деякі місця, де мені можна було бути з ним на роботі. Я дивився, і от така мрія в мене склалася. А можете, Олексію, пригадати ваш перший оперативний виклик? Коли це було і які обов'язки тоді довелося виконувати? Так, звичайно. Перший виклик, я його, мабуть, не забуду вже ніколи. Я тоді ще працював в об'єктовій пожежній частині. Це такий підрозділ, який охороняє певні об'єкти. Тобто не по місту працює, а на певних об'єктах. Наприклад, теплоелектростанціях або ще чомусь такому важкому. І перший мій виклик, там загорілося вугілля на цій теплоелектростанції. Я приїхав, мені треба керувати хлопцями. Я ще сам не розумію, що я тут роблю. Але... Як впоралися. Так, але завдяки досвідченим хлопцям, командирам відділень, які на той час працювали, вони допомогли мені, підсказали, що як, і ми врешті-решт погасили ліквідували цю пожежу. Так. А от першу масштабну трагедію можете пригадати, коли під загрозою були життя людей? Так, можу пригадати. Це було десь у 2020 році. Я на чолі караулу виїхав на ліквідацію наслідків ДТП. ДТП було дуже страшне. Зіштовхнулись три автомобілі. І загальна кількість постраждалих людей була 11 чоловік. Із них було троє неповнолітніх дітей. На жаль, дві людини загинули в той час при цьому ДТП. Ми приїхали, перший підрозділ наш, ми приїхали перші. І дуже не вистачало сил і засобів для того, щоб надати допомогу всім одночасно. Використовували гідравлічне обладнання і було займання автомобілів. Ну, це, мабуть, був такий перший виклик, після якого я трошки... Досить стресова ситуація, так? Так, трошки почав задумуватися, що я вибрав дійсно важку професію для себе. І все ж не передумали? Ні, як бачите. От з початку повномасштабного вторгнення, як змінилася ваша служба, обов'язки та й в цілому життя рятувальника під час війни? Ви знаєте, на жаль, роботи додалося.
На жаль, роботи додалося у зв'язку з прильотами, з бомбардуваннями. Ми почали працювати більше. Окрім виїздів на пожежі і в якихось побутових умовах, ще додалися і ліквідація наслідків ворожих атак. Тому кардинально все змінилося, обов'язків стало більше. Але ми справляємося з цим. Чи було взагалі, Олексію, тоді розуміння, як діяти в тій чи іншій критичній ситуації? Ну, адже ми розуміємо, що до війни ніхто не був готовий, так? І в університетах, напевно, цьому не вчили. Ви знаєте, не вчили, але завдяки от нашим хлопцям, родині рятувальників такій великій, всі знали свою справу. По прибуттю на місце прильоту всі знали, що нас навчали, тому що необхідно рятувати людей з-під завалів. Як це робити? Цього не було, на щастя, до моменту повномасштабного вторгнення. Так, але ми були до цього готові. Можливо, десь трішки не вистачало практики. Але коли це сталося, то я вважаю, що підрозділи ДСНС впоралися з цією поставленою задачею. При цьому у рятувальників залишилися ті обов'язки, які були і до війни. Чи, можливо, все ж люди стали більш обережними та обачними от в побуті та й в цілому у повсякденному житті з початку війни? Ви знаєте, дуже б хотілося, щоб так було, але, на жаль, ні. 22-й рік і 23-й ще якось, мабуть, люди більш відповідально ставилися до правил пожежної безпеки. 24-й рік ситуація не дуже хороша, дуже багато випалюється сухої трави. Чесно, я за всю свою працю не зможу зрозуміти, мабуть, навіщо її випалювати, чим вона заважає. Це дуже відволікає пожежні підрозділи від виконання основних завдань. Тобто ми просто фізично можемо не встигнути до тих людей, кому необхідна наша допомога. І саме зараз, наскільки мені відомо, до ефіру ви говорили, ви боретеся з цією проблемою. Так, зараз по місту всі підрозділи ввели резервні відділення, це простими словами. Тобто 50% всієї пожежної частини працює зараз на ліквідації пожеж в екосистемах. На жаль. От підрозділ, у якому ви працюєте, скільки разів виїжджав на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів, прильотів? Чи можливо це взагалі якось осягнути, підрахувати з початку Великої війни? Так, звісно, ми ведемо статистику за кожен рік. Всі виклики, які в нас трапляються, і виклики на ліквідацію ворожих прильотів теж враховуються. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення, наша пожежна частина 91 раз виїжджала на ліквідацію. Хочу ще сказати, що в 22-му році таких виїздів було 26, в 23-му таких виїздів було 29, а в 24-му році вже 41. І це ще рік не закінчився, на жаль. Загалом 91 виклик. Це ви називаєте цифри тільки по Дніпру? Це я називаю цифри тільки по Дніпру і загалом більшу частину по певному району. Тому що кожна пожежна частина в Дніпрі, вона охороняє певний район. Олексію, можете пригадати вашу найважчу зміну? Знаєте, коли виклик за викликом, коли, ну, як то кажуть, голову вгору підняти немає коли? Ви знаєте, на жаль, влітку взагалом така кількість виїздів, це і ДТП трапляються, і пожежі в екосистемах, і ще, на жаль, знову ж таки скажу, що ворожі обстріли, ми не можемо знати, коли вони трапляться, це дуже вибиває нас з колії. Але загалом влітку дуже багато таких викликів. Конкретно в нашому підрозділі це може бути і 12, і 15 викликів за добу. Тобто автомобіль зранку може виїхати на пожежу і заїхати там о першій ночі. Тобто це нормально вважається. Скільки разів один рятувальник за добу може виїжджати на ліквідацію тих чи інших наслідків? 10, 15 разів, 20 разів іноді. Знаєте, по Дніпру в пожежних частинах є такий вислів, не вислів, а хлопці підраховують, хто ж більше, тобто певні такі рекорди роблять. І от є підрозділи, які там більше 20 разів за добу виїжджають на такі виклики. Якщо говорити про ліквідацію наслідків прильотів саме по житлових будинках, от що у цьому особисто для вас є найскладнішим?
Я думаю, що мої колеги зі мною погодяться, що найскладніше є те, що ми не знаємо, скільки людей було, де вони були, в яких кімнатах, чи були діти. І коли це все руйнується, треба, щоб пройшов певний час для того, щоб зібрати інформацію, скільки людей, де вони, в яких приміщеннях, де були, хто виходив, хто не виходив, хто живе, хто не живе в цьому будинку. Ну, такої інформації, по суті, її не може бути. Її спочатку, звичайно, немає, коли приїжджають перші пожежно-рятувальні підрозділи, вони не мають цієї інформації, але вона збирається шляхом опитування сусідів, рідних, хто проживає там по прописці і так далі, і так далі. І от відсутність у цієї інформації, що ти не знаєш, де шукати, тому що коли обвалюються під'їзди, це дуже масштабна трагедія і дуже масштабний об'єм роботи. І коли цілий під'їзд обвалився, треба поступово розчищати завали. І якщо б ми першочергово знали, де шукати, то звичайно, більшість би людей змогли врятувати. Кажуть, що пожежники нічого не бояться. Правда це чи ні? Ні, звісно, ні. Це неправда. Ми люди, ми не роботи. У нас є страх, у нас є свої емоції. Але, скажучи по собі, то оцей страх, він, як би мовити, притупляється під час виконання своїх завдань. Ти його особливо не відчуваєш. А вже потім, коли працюєш на висоті, коли працюєш в екстремальних умовах, наприклад, а вже потім, коли ліквідували, починаєш переварювати трошки і розумієш, що було страшно. Було страшно, так. А є такі історії, знаєте, які неможливо стерти з пам'яті, там проходить час, там рік-два, а ці картинки знову і знову постають перед очима. Ви знаєте, є такі випадки. Один із них, їх багато, на жаль. Один із таких випадків, у 2019 році я приймав участь у ліквідації, знову ж таки, наслідків ДТП. Був легковий автомобіль, він водій не впорався з керуванням, врізався у дерево. І водію було 16 років, це молодий хлопець, він загинув на місці. Довелося використовувати спеціальне обладнання для того, щоб деблокувати, на жаль, тіло загиблого водія. І коли ми це робили, на місце приїхала його мати. Ми дістали тіло, поклали поруч з автомобілем, швидка констатувала, що людина померла, а мати сіла на коліна і зі словами «Синку, вставай!» просила його прокинутися. Ну, такі випадки, це дуже важко переносити психологічно. Знову ж таки, після ліквідації це вже починаєш розуміти. І от вже скільки пройшло років, я з 19-го року пам'ятаю це, як сьогодні. Як ви відсторонюєтеся від цього? Як долаєте стрес? І що вам от особисто допомагає якось відволіктися і перезавантажитися? Знаєте, в системі ДСНС є багато таких методів. Один з таких – це реабілітація психологічна, спеціальна, можна так. Але загалом це просто спілкування зі своєю родиною, зі своїми друзями, знаєте, якісь відпустки, звичайний відпочинок, нічого такого немає, але просто треба от побути на самоті зі своїми думками. І все, воно швидко проходить, 2-3 дні можна відпочити і знову на допомогу. Олексію, скажіть, а от чи всі молоді хлопці, які зараз приходять на службу в ДСНС, витримують ось ці навантаження, ну, зрозуміло, не тільки фізичні, так, а й психологічні? Ви знаєте, я скажу, більшість витримує, але і деякі люди психологічно. Фізично ми про це не будемо говорити, тому що в ДСНС приходять витривалі люди, у нас є заліки з фізичної підготовки, якщо ти їх не здаєш, на роботу ти не на службу, тобто ти не зможеш потрапити. А от психологічно це дуже важко, тому що треба розуміти, що ти будеш бачити сльози, крики, загибель людей, і деякі не витримують. Скажімо так, деякі. Це невеличкий відсоток, але він є. Тоді до чого має бути готовий кожен рятувальник? Кожен рятувальник повинен бути готовий до того, щоб не тримати це в собі. Якщо ти не встиг допомогти людині, не треба це тримати в собі.
не жити все не життя цей з цим. За собою, так. Так, треба бути готовим до того, що коли ми приїжджаємо до місця, то це самий пік, коли люди знаходяться в стресі, в паніці. Нам треба з холодною головою вирішувати там ті чи інші завдання. Не піддаватися емоціям. Так. І він повинен бути готовий до того, що люди в очах людей по прибуттю підрозділу до місця, ми будемо бачити, знаєте, як надію, останню надію. От ми, це без перебільшення скажу, що остання надія там в умовах пожежі або там ще чогось. Якщо не ми, то ну, хто тоді врятує людей? От до цього треба бути готовим. А до речі, от чи були такі історії, знаєте, в які важко повірити? Ну, я про дивовижні історії порятунку людей. От коли, здавалося б, шансів не залишалося, а людей вдавалося врятувати? Так, звісно. Звісно, нещодавній приліт, я не буду називати місце, де він відбувся, але під завалами опинилося 6 людей. Це жінки, і чоловіки. І завали були катастрофічні. Плити перекриття попадали, і цегла, і там, і внутрішнє оздоблення. І от з-під завалів дістали 6 людей. І, на щастя, ніхто навіть там не отримав подряпин. Ну, це дивовижно для мене. Та й для хлопців теж. От такі історії, напевно, якраз і надихають не опускати рук до останнього, так, боротися і вірити в чудо. Так, коли ти розбираєш завали і чуєш якийсь крик, або хтось виходить на зв'язок з мобільного телефону, припустимо, там і такі випадки були, то це надихає тебе настільки, що з'являється стільки емоцій, їх нема куди дівати, і сил, що нам першочергово потрібно. Знаєте, Олексію, завжди було цікаво дізнатися, чи є у рятувальників якісь свої ритуали, традиції на удачу. Можливо, у вас особисто є якийсь лайфхак чи талісман, який ви завжди берете з собою на виїзди? Ви знаєте, таких ритуалів на удачу немає. Є ритуали навпаки, щоб не виїжджати з підрозділу, наприклад. Що не можна робити, щоб не виїжджати з підрозділу? Не можна мити проблискові маяки на пожежному автомобілі. Це вважається поганою прикметою. Не можна дуже чисто, не можна від бруду вичищати своє пожежне взуття. Це теж не можна робити, тому що одразу будеш весь день тоді виїжджати на виклики. Особисто в мене немає талісманів. В мене є таке як хобі. Я придбав собі камеру GoPro, цепив на каску для того, щоб можна було потім аналізувати якісь свої вчинки. От я без цієї камери не виїжджаю на ліквідацію. Це потім як робота над помилками, так, так можна сказати. Ведете так свій блог? Скільки там підписників зараз? Там вже майже 7 тисяч, але не завжди нам дозволяють вести свій блог. Але я намагаюся якось висвітлювати службу порятунку, щоб люди бачили, які в нас є проблеми, що це нелегко ліквідовувати наслідки там пожеж, ДТП і так далі, і так далі. Про що мрієте зараз і які плани будуєте на майбутнє? Я думаю, мрія в мене, як у справжнього українця, одна – це щоб якнайшвидше закінчилась війна, щоб ми могли запрошувати дітей на екскурсії до нас в частину. Ми отримали дуже багато нової пожежної техніки. Дуже хочеться, щоб уже діти приходили, тому що до повномасштабного вторгнення, ну, мабуть, один раз на місяць стабільно хлопчики, дівчатка з різних шкіл, дитячих садочків приходили до нас на екскурсії. Зараз цього нема, дуже б хотілося це оновити. Ну і перемогу хочеться. Хочеться перемогу, спокою, щоб люди менше палили суху траву, теж хочу додати, що це дуже відволікає. Ну а так, насправді, перемоги хочеться вже. Віримо, що це станеться якнайшвидше. Олексію, поки ми спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Вони про правила безпеки. Я вам їх зачитаю, якщо зможете, будь ласка, відповісти. Добре. Яке місце в квартирі є найбільш безпечним, де краще перебувати під час повітряної тривоги? Ви знаєте, коротко не вийде сказати. На жаль, в умовах сьогодення трапляються такі
прильоти, що не вдається врятуватися, треба перебувати в бомбосховищі. Але якщо немає такої можливості, то, звісно, це правило двох стін в коридорах, або десь у ванній кімнаті, або десь у туалеті. Ну, приміщення, які можуть врятувати хоча б від частин цих осколків, які розриваються, від частин скла, від частин оздоблення там, балкону, кімнат, в яких є вікна. Ну, це трошки допоможе. Тож все ж правило двох стін рятує. Так, звісно, безумовно. І ще одне запитання. Чи врятує скотч на вікнах під час вибухової хвилі? Якщо так, то як правильно їх заклеїти? Ви знаєте, дуже складно сказати, але якщо він буде наклеєний, це вже буде набагато краще, ніж його не буде. Скажу так. Простими словами, чим більше скотчу, тим краще. Скотч повинен виходити обов'язково за межі скла, тобто на раму віконну. Щоб це скло, от ми дуже часто виїжджаємо на прильоти, де ударною хвилею вибиває вікна. Люди отримують безліч поранень осколкових, від порізів і так далі, і так далі. І якщо б був наклеєний цей скотч, звичайний, не малярний, звичайний скотч, він є в будь-якому магазині, то таких би поранень було менше, тому що скло розбивається і мілкими частинами розлітається від ударної хвилі по всій кімнаті. Де це відбувається. Дуже важливі рекомендації. Дякую вам. І ще одне запитання. Як правильно вийти з задимленого приміщення? Теж досить таке об'ємне, якщо можна коротенько. Знаєте, питання дуже цікаве. Якщо є така можливість, все насправді дуже елементарно. Треба взяти шматочок якоїсь ганчірки або одягу, або там головний убір, щось з тканини. Намочити водою, піднести до носу, до ротової порожнини, щоб можна було дихати. І якщо ти знаєш, куди йти, то швиденько пройти обов'язково з цією ганчіркою на обличчі. Якщо людина знаходиться десь у місці, де вона не орієнтується, але там є виходи, наприклад, назовні, на балкон або на дах, то треба обов'язково краще виходити туди і викликати 101, службу порятунку. Якщо є зв'язок з диспетчером там, пожежної частини, наприклад, то треба обов'язково повідомити, де ви саме знаходитесь, якщо не вийшло у вас евакуюватися з задимленого приміщення. Це дуже прискорить ваш порятунок. Багато запитань надійшло від наших глядачів. Встигаємо обговорити іще одне, якщо можна, коротенько. Добре. Чи рекомендували б ви мати вдома вогнегасник? Де його придбати і який саме? Так, звичайно. Для будинку або для квартири підійде вуглекислотний вогнегасник, тому що всередині нього знаходиться газ, який не шкідливий для людини, по-перше. Ним можна гасити електроприлади, тобто в принципі його роботи він збиває полум'я з осередку пожежі. І це не менше 5 літрів хоча б. В мене вдома, до речі, є. Я всім рекомендую це зробити. Придбати його можна будь-де, в інтернеті вписуємо купити вогнегасник. А ціна приблизно? Ціна приблизно від 1000 гривень. Дякую вам, Олексію, за рекомендацію, але не можу вас так просто відпустити без бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Поговоримо вже не по темі розмови, трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Добре. Скажіть, чи є у вас хобі-захоплення? Так, в мене є хобі. Я, як раніше казав, знімаю відеоролики з ліквідації наслідків пожеж, надзвичайних ситуацій. Потім це все монтую і вивантажую в інтернет, для того, щоб можна було якось популяризувати службу порятунку, якщо можна так сказати. Але на це дуже мало часу, на жаль. А часу на заняття спортом вистачає? Якщо так, то який вид спорту обрали для себе? Так, звісно, вистачає. Я займаюся волейболом, але зараз, чесно, не до цього. Нам вистачає навантаження під час роботи. Хто на вас чекає вдома, хто тривожиться за вас і підтримує завжди? Безумовно, це батьки. Хотілося б сказати, що батьки знаходяться в місті Нікополь.
там щоденно відбуваються обстріли. Але ви знаєте, зазвичай я телефоную, мамі питаю, як справи, а хоча в них там щодня обстріли відбуваються, але зачасту вони за мене переживають. У мене є кохана дівчина, і в нас ще є невеличка собачка такса, яка взагалі дуже рада, коли я повертаюся додому. Ну і останнє запитання, Олексію, от якби випала нагода опанувати ще одну спеціальність, яку би брали і чому? Ви знаєте, я, мабуть, би обрав би спеціальність лікаря, можливо, навіть парамедика, тому що хочеться приносити користь людям, хочеться, особисто мені хочеться працювати в таких екстремальних умовах і надавати порятунок людям. Неважливо, це гасіння пожеж або, якщо б випала така нагода, надання медичної допомоги екстреної. Дякую вам щиро за цей бліц, за цю розмову, за те, що ризикуючи власним життям, рятуєте людей. І ще раз з професійним святом вас. Дякую. А я нагадаю, начальник 19-ї пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Олексій Зуй був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.